Сейчас мы бачимо, ми зупинилися, супало розгляду, зараз відновимо далі піде. Нас мікрофона нема, розумієш, а тут валаю, воно через ноутбук звук дає, ти сама розумієш. Ви візьми, зайди, подожди, зайди в чат, там є чат на Юстімі. І за спам його, у кого є XLR мікрофони, підвізіть, будь ласка, на камеру. На камеру, тому що нема звуку нормального. Да, я буду казати, але ти ще в чаті за спам. Зайди на Юстім, там навіть якщо трансляції нема, то там в чаті купа народу. Угу, все. Так, по-моєму. Ти на телефоні. Блін, поламав гніздо. Ну і добре, тебе хотів відволікати. Алло. О, це пішло. Алло, слухаю. Алло, скажи, я передам Антону, він не може говорити. Алло. Це не Ант, він біля мене, він зайнятий, я йому передам, кажи. Ви, щоб не транслювало отут, ти тут на паузі просто. Запустилось, добре. Все, пішло.